Одні з найзапекліших боїв російсько-української війни відбувалися в Маріуполі. Фортецю для українських воїнів стала територія заводу «Азовсталь». Понад 2 місяці перебуваючи у повному оточенні, українські бійці чинили опір російським окупантам. До річниці Великої війни у Нацмузеї історії України відкрили виставку «Азовсталь. Нові сенси». На ній побувала і наша журналістка Аліна Грюшта. Про свої враження зараз поділиться із нами. Діно, вітаю. Вітаю наших глядачів. Від сьогодні до кінця року в Києві, в центрі нашої України, посеред прямо столиці, на пейзажній алеї у музеї, Національному музеї історії України, відкрилась виставка. Називається вона «Азовсталь. Нові сенси». Така цікава назва, власне, обумовлена тим, що «Азовсталь» – це один з гігантських підприємств в Україні. Про нього багато хто знав, але, знаєте, він був один з багатьох. І от, власне, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, він став тим місцем, де наші захисники і оборонці Маріуполя, власне, могли перебувати і відбивати, наскільки це довго могло тривати, відбивати атаку росіян. Власне, після 20 травня 2022 року понад 2,5 тисячі захисників Маріуполя здалися в полон і, на жаль, станом на зараз далеко не всі повернулися з цього полону і досі перебувають там. А от щодо назви, хотілося б зазначити, чому саме така, чому саме «Азовсталь. Нові сенси», як пояснили організатори, нові сенси саме тому, що деколи це було просто підприємством, а після, власне, цих подій це не просто підприємство, а тепер воно набуло зовсім інших нових сенсів. Колись це підприємство пережило маховик сталінських репресій, колись воно пережило розруху після Другої світової війни. Там виготовлявся, власне, деякі матеріали, з якого потім зробили цей новітній саркофаг на Чорнобильську АЕС. Там були зроблені деякі матеріали, з яких зробили оцей, знаєте, славнозвітній, вже відомий український київський скляний міст. Тобто про цей завод знали, але саме після вторгнення Росії в Україну і після всіх подій, що відбувались на Азовсталі, про нього стали знати ще більше людей. Про те, як про цей завод і про всі події розповіли організатори та, власне, був ще виступ однієї з матерей, яка там втратила свого сина. Хочу, щоб ви от зараз почули. Вирішили показати історії героїв Маріуполя, історії героїв Азовсталі через їхні особисті речі. Ми на сьогоднішній виставці можемо їх побачити зовсім з іншого боку. Це не тільки відважні воїни, про яких ми зараз говоримо, яких ми знаємо. Це звичайні люди з звичайними хобі. Хтось займався колекціонуванням, багато хто любив ходити в гори, більшість займалися спортом. І, власне, це ті герої, які на цій виставці, в тому числі, вони відкриваються трошки з іншого боку. На цих світлинах 183 життя, 183 долі, 183 нездійснених мрії. Подивіться їм в очі, почитайте їх біографії. Ви побачите молодих, спортивних, вмотивованих хлопців та дівчат, які поклали своє життя, щоб жили ми. Серед експонатів можна побачити дуже багато особистих речей, предметів, телефонів, якихось речей ще з мирного життя безпосередньо захисників Азовсталі. Найбільше особисто мене вразив простріляний телефон одного з захисника. Я не знаю, чи був це останній постріл, який, власне, забрав життя захисника, чи був один з, які, власне, чинили росіяни. Втім, знаєте, справляє дуже сильне враження, коли ти бачиш таке. Зокрема, я ще побачила, там були оприлюднені скріншоти повідомлень, які захисники писали, перебуваючи на тому заводі, перебуваючи в обставинах, коли ти навіть не знаєш, чи будеш ти жити за хвилину. Власне, така експозиція буде тривати до кінця цього року, і всі охочі можуть завітати і безкоштовно її відвідати. Вона знаходиться на пейзажній алеї у центрі столиці. Діно, тобі слово.
Дякую тобі, Аліно. Аліна Горюшта вмикалася до прямого ефіру телеканалу «Апостроф ТВ», розповіла про виставку, яку приурочили до Дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Називається вона «Азовсталь. Нові сенси».